Але от що в Америці точно працюватиме навіть у таких умовах, так це американська кіноіндустрія. Голівуд переживе і шатдаун, і Трампа. І там уже готується до чергової церемонії вручення Оскарів. Хто претендує на нагороду і чому список номінантів уже називають скандальним? Дмитро Ановченко знає. До «Оскара» ще цілий місяць. Та знамениту кінопремію цього тижня лише ледачі не обговорював. Адже приводів для цього задосить. І номінації оголошені, і перші скандали, що можуть позбавити претендентів не просто «Оскара», а навіть права бути в номінації, теж не забарилися. І це геть незвичайний кінопіар, який лише додає рейтингів. Навпаки. Щодо номінантів, то кіноакадеміки насправді здивували. В найпрестижнішій категорії «Найкращий фільм» змогли визначити тільки 8 позицій з можливих 10. Та ще й у цьому короткому списку, між іншим, вперше за історію премії супергеройське кіно «Чорна пантера» – екранізація марвелівського коміксу. Чи то нову аудиторію, людей з вулиці хочуть підтягнути, чи то рекордними касовими зборами стрічки надихнулися, бурчить головний історик «Оскара» професор Кунц. Для мене взагалі сюрприз – цей успіх «Чорної пантери». Фільм вийшов мало не рік тому, і до того ж це стрічка про супергероїв, взагалі не те, що традиційно цінували на «Оскарі». Але що зараз цінує оскарівська команда, зрозуміти складно. Бо ж у списку претендентів водночас і класичні голівудські фільми, які з року в рік потрапляють у вищу лігу. Та ж «Народження зірки» з Леді Гагою і Бредлі Купером. Майже усі кажуть, що їм подобається мій голос, але не подобається моя зовнішність. Мені завжди давали поради, не роби фільм занадто солодким і одразу ж тільки ніякого негативу. Слушні поради, правда? Подвійний дебют, подвійний успіх, щонайменше так вважає американська преса. Купера як режисера, а для нього це перша робота, і співачки Леді Гаги як актриси. Фільм вийшов набагато більш щирим, ніж стара картина 76-го із Барбарою Стрейзанд, рімейком якої він є. Спонтанність – це так круто. Весь фільм не боятися, пробувати, змінюватися, рухатися. У цій стрічці я змогла бути самою собою. Це те, до чого я завжди прагнула, але зараз зробила по-справжньому. Супергеройська «Чорна пантера», романтичне і музичне «Народження зірки» і поруч у тому ж списку претендентів на «Оскар» – чорнобілий фільм «Рома» Альфонсо Куарона, який захоплює екстравагантною аскетичністю. До того ж, знятий він не Голлівудом, а Нетфліксом – платним стрімінговим сервісом, який багато хто невдоволено називає могильником старого доброго кіно. Цей кіномікс у номінаціях навіть професора Кунца змусив задуматися. Вочевидь, ера панування гігантських голівудських студій на «Оскарі», на жаль, закінчується. Чому? Просто настав час. 2018-го розрив між масовим кіно, що збирає зали, і картинами, які можна назвати мистецтвом, став катастрофічним. Створити чудовий фільм і заробити великі гроші на фабриці мрій вже не синоніми, і академія прагне зібрати під одним дахом і те, і інше. І репутацію зберегти, і глядачів не втратити. А цьогоріч шанс розгубити аудиторію був. Голівуд традиційно недолюблює Дональда Трампа, і щороку ведучі оскарівської церемонії змагаються. Хто краще над ним посміється? Трансляцію в прямому ефірі дивляться мільйони американців і глядачі по всьому світу в 225 країнах світу, які тепер нас ненавидять. Гарне плаття, між іншим, його що, пошили Іванка? Ми на Оскарі, і деякі з вас сьогодні зможуть навіть виголосити промову, про яку президент США буде писати злі твіти великими літерами, прокинувшись завтра о 5-й ранку. Але ця традиція жартувати зіграла поганий жарт. Америка розділена, і частина симпатиків Трампа просто перестали дивитися трансляцію. Тому цього року церемонія нестандартна, без ведучих. Але втихомирити пристрасті навколо Оскара все одно не вдалося. Здавалося б, Харві Вайнштейн під слідством, Кевін Спейсі в суді, і тема сексуальних домагань мала бути б закрита. Та несподівано спалахнув ще один скандал. Навколо режисера фільму-номінанта «Богемська рапсодія».
Фредді, розкажи про особисте життя. Я пишу музику. Що ще вам треба знати? Стрічка про долю Фредді Меркюрі, який не приховував своєї гомосексуальності і влаштовував оргії, показані в фільмі. Але цей скандальний сюжет несподівано втілився в реальному житті. Режисера Брайана Сінгера преса звинуватила у сексуальних домаганнях до хлопців і навіть у педофілії. Журнал «Атлантик» опублікував довгу статтю під гучною назвою «Вам ніхто не повірить». Там откровення чотирьох хлопців, до яких Сінгер нібито чіплявся, коли їм не було ще й 18. Є їхні фото тих часів, є відверті розповіді. Частину жертв режисер нібито заманював на зйомки або запрошував до масовки, обіцяючи кінокар'єру. Що робити? Кіноакадемія поки не вирішила, начебто і номінацію фільму забрати не можна, і не відреагувати не вийде. Все це поки що теми для розмов і суперечок. А от розв'яжуть цей вузол сумнівів, пліток і очікувань 24 лютого, в день самої церемонії. Зі Сполучених Штатів Дмитро Ановченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».